Дорогі отці, браті і сестри, маю честь привітати всіх вас з величним праздником Христового Різдва, Боговоплощення. Праздник Різдва Христова являється одним із самих радісних праздників, тому що ми не перестаємо свідчити перед одним, перед своєю совістю, перед нашою родиною про те, що Син Божий народився, про те, що по всьому світі сталася новина, про те, що Бог предвічний зійшов на землю і прийняв плоть від Діви Марії. І це торжество, ця радість, вона вже лунає серед нашого народу багато століть. Цікаво, що перед Різдвом Христовим люди бажали і жадали дуже пришести Месію в світ, адже катастрофічний стан душ людей, соціальний стан, духовний, душевний, зовнішній, внутрішній, був настільки трагічним, що люди чекали когось того, хто може збавити людей від цього страшного стану. Адже ніхто з земнородних не міг дати мир душі людські, не міг ізбавити людину від гріха, прокляття і смерті, як пише нам Священне Писання. Сходить Господь на землю. Але парадоксально, світ, який чекав Христа, як приймає його? Свята сім'я, Іосиф з Дівою Марією непразною, не знайшли місце в людському суспільстві. Ні одна домівка не дала їм притулок. І пречиста Діва Марія з Йосифом праведним вийшли за межі міста, і в маленькій пещері совершилося таїнство Боговоплощення. Христос зійшов на землю. Як продовжує людство зустрічати Христа, який родився? Ірод шукає вбити младенця, і тисячі невинних об'єднаних дітей свідчення того, що шукали душі погубити царя слави, Христа Спасителя. Фарисеї і книжники, і юдейські першосвященники. Це що, з цього письма бачимо, як хотіли предати, вбити Христа. Кінець всіх їхньої злоби – це було розп'яття Христа Спасителя. Чому світ не прийняв Христа, бажав Христа, мріяв, що прийде той, який звеселить серце людини? Це дуже просто. Гріховна природа людська, вона не має меж совершенства, не має і меж своєї трагічності. Адже люди, які прийняли Христа, які перші побачили благу звістку, це були не царі, не імператори, не вищі якісь класи людей, прості смиренні пастушки. На полі вони почули привітання ангельське, родившимся Богу Сину, яке ми співаємо на утренні в малому словослові. Слава вишній Богу на землі мир, чоловіці благовоління. Який мир? Як мир можна, щоб людина приобріла в першу чергу своєї душі? Відповідь дає продовження співу ангельського. В чоловіцях, тобто в людях, благовоління. Слово благовоління, етимологія самого слова, означає блага воля людська. Воля людська має бути направлена на пізнання самого Бога, на пізнання тої таїнства Боговоплощення, сошествія в мир Христа Спасителя. Люди наші, наша земля, благу волю розположила до того, щоб посіяні плоди рівноапостольними Кирилом і Мефодієм, їхніми учнями в нашому регіоні, в нашому рідному Закарпатті, нашій також рідній українській землі, через проповідь апостола Андрія Первозваного лягли глибоко в душі людей. Однажды, познавши Христа Спасителя, родившогося, люди вірні залишаються Богу і Його Святій Церкві Христовій. І тому народом, який не осторонь залишився від прославлення Різдва Христового, як ми іменуємо піснеспівці або хвалебно-благодарні гімни, які іменуються колядками, прославляють родившогося Божого Сина. Немає дома, немає квартири, немає села і міста, де люди би не прославляли сьогоднішній день божественну істину. Господь зійшов на землю, щоб нас спасти, люд свій весь, так співаємо в колядці. Тому
сьогоднішній день радісний, ми обрели спасіння во Христі. Ми обрели спасіння в Бозі, який зійшов на землю, не взирає на злобу людську, не взирає на те, що люди, книжники, фарисеї і юдейські старішини отвергли Христа Спасителя. З великою любов'ю наш народ прийняв віру в Нього, як істочника всіх благ Бога. Сьогоднішній день свято Різдва Христова, маю честь сердечно привітати всіх вас, дорогі браті і сестри. Вітаючи, бажаю, щоб та радість тиха Вифлеємської зірки, радість, яка висловлюється в цих колядках, в піснопіннях, на божественних службах, в храмах і наших обителях, залишилася в нашому серці назавжди. Це тиха радість, сповіщена з неба святими ангелами. Бажаю в день Різдва Христова, щоб Господь благословив нашу землю миром, благословив нашу рідну українську землю так бажаним і жаданим словом, яке зараз вимовляється на устах кожної людини в молитвах, смиренно вознесучи до Бога своє прохання. Мир нехай Господь дарує нашій державі, мир в наших серцях, щоб людське благовоління, благоволя людська була направлена тільки до мира. Бажаю, щоб в кожній родині ми зустріли Христа по-новому. Ми тому вітаємося, Христос рождається, тому що народженню Христа в душах людей ніколи немає кінця. Христос по-новому рождається на людини для віруючої, тому що прошлий рік було інакше, інакше відчуття Бога, інакше відчуття церкви, інакше відчуття спасіння нашої душі. Тому що, можливо, ми доросліші, можливо, ми стаємо на якусь вищий щабель совершенства духовного. Тому в цей день ми знову і знову зустрічаємо Христа Спасителя, родившогося. Боже благословіння всім вам, дорогі отці, браті і сестри. Ще раз від душі і сердечно вітаю вас з Різдвом Христовим. Нехай благодать Божа, яка приніс Господь на землю, та любов безмежна Христа Спасителя завітає в кожний куточок серця людини. Здоров'я, Божого благословіння, милості Господньої і всіх благ від Спасителя і Бога, щедрого подателя милості своєї, цей день сердечно бажаю вам. Христос рождається, славімо Його!